Європейці, українці, маріупольці. Сьогодні день, який визначає все, визначає, хто на чиєму боці. Російські бомби впали на лікарню та пологовий будинок у місті Маріуполь, дитячу лікарню, працюючий пологовий будинок, будівлі зруйновані. Станом на цей час 17 поранених. Розбір завалів ще триває. Люди вчасно почали ховатися від повітряної тривоги, від 500-кілограмових авіаційних бомб, які окупанти скидають на наші українські міста. І вже багато разів. Детська больниця, роддом. Чим вони угрожали Російській Федерації? Що это за страна така Російська Федерація, яка боїться больниць, боїться роддомів? и уничтожает их. Там что были, маленькие бендеровцы? Беременные женщины собирались стрелять по Ростову? Кто-то в роддоме унижал русскоязычных? Что это было? Денацификация больницы? Это уже за межою зверства. Усе, что оккупанты роблять с Мариуполем, это уже за межою Звірства Європейці, українці, маріупольці. Сьогодні ми повинні бути єдиними у засудженні цього воєнного злочину Росії, у якому відображається усе усе те зло, яке окупанти принесли на нашу землю, усі зруйновані міста, те, що вони зробили з Волновахою, що зробили з Харковом, з Ізюмом, Охтиркою. Черніговом, Бородянкою, Гостомелом, Житомиром та ще десятками наших українських міст, які ніколи не становили жодної загрози Російської Федерації. Зруйновані лікарні, зруйновані школи, зруйновані церкви, звичайні будинки. І усі вбиті люди, вбиті діти. Авіабомба на пологовий будинок. Це остаточний доказ, доказ того, що відбувається геноцид українців, європейці, ви не зможете сказати, що не бачили, що відбувалося з українцями, що відбувалося у Маріуполі з Маріупольцями. Ви бачили, ви знаєте. А отже, ви повинні посилювати санкції проти Росії. Так. Щоб у неї більше не було жодної можливості продовжувати цей геноцид, ви повинні тиснути на Росію так, щоб вони сіли за стіл переговорів і завершили цю звірячу війну. В Москві прекрасно знаю, що Маріуполь це Донецька область, теж Донецька область. Ми стільки слышали, від Росії о жителях Донецької області. Столько обвинений, столько требований. И мы видим сейчас, как в России на самом деле относятся к жителям Донецкой области. К простым людям, которые живут в домах Мариуполя. Работают просто на предприятиях города Мариуполя. Лечатся в больницах Мариуполя. И рожают детей. Представьте себе, такие же люди, как вы, рожают детей в родильных домах Мариуполя. Мы не делали и никогда бы не сделали ничего подобного этому военному преступлению ни с одним из городов Донецкой или Луганской, да любой области. Ни с одним из городов на Земле. Потому что мы люди. А вы? Говорив сьогодні з президентом Європейської ради Шарлем Мішелем та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн. Також працювали і говорили зі спікеркою Палати представників США Ненсі Пелосі, з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном. Дякую за підтримку, Борис. Партнери повністю переінформовані про те, що відбувається у нашому Маріуполі. І про ситуацію в усіх інших регіонах України, де тривають бойові дії. Працюємо, щоб Росія відчула наслідки своїх дій. Робимо все для того, щоб нарешті убезпечити наше небо. Я вдячний абсолютній більшості українців, які підтримують цю позицію, які збирають підписи, які переконують своїх знайомих на заході, пишуть у соцмережах, організовують мітинги. Ми маємо разом повернути деяким лідерам заходу сміливість, щоб вони нарешті зробили те, що повинні були зробити ще у перший день вторгнення, або закрити українське небо від російських ракет і бомб, або дати нам бойові літаки, щоб ми все зробили самі. Пауза без рішення стала вже просто вбивчою. Сьогодні нам вдалося організувати роботу трьох гуманітарних коридорів: З міста Суми, з міст і містечок Київської області та з Енергодару. Загалом було врятовано близько 35 тисяч людей. Завтра продовжимо. Готуємо шість коридорів, молимося, щоб вийшло вивезти людей ще з Маріуполя з Ізюма. Волновахи, тощо вивести у безпечні міста нашої вільної України. І я впевнений, що кожен українець чиєї допомоги ці люди потребують, зробить все можливе, щоб вони відчували наше піклування, поки не зможуть повернутися додому. І наостанок щороку, саме 9 березня, оголошуються лауреати Шевченківської премії, нашої національної премії, яка Відзначає найвагоміший внесок у збереження і розвиток українського духу, нашої національної культури. Я вважаю, що під час воєнного стану і поки тривають запеклі бої за нашу свободу, треба дотримуватись наших традицій, не зраджувати їм, щоб ми зберегли все наше українське повністю, поки йдемо до перемоги, поки йдемо до миру. Указ підписано. Тепер з нетерпінням чекаю нагоди зустрітися з лауреатами. Але вже після перемоги. Після перемоги України. Слава Україні!